Добре їхати на пенсію в Чехію. І тут уважно. Ваш дохід буде грубий дохід, бо українські банки також щось отримують, якийсь податок. Потрібно якось підтверджувати податок, сплачений за кордоном. Тобто якийсь відсоток сплаченого податку в іншій державі я можу повернути, але можливо не повністю. Вітаю на каналі Сімейний бюджет. Мене звати Інна Броднікова, і я фінансова планерка компанії iPlan. Ми продовжуємо нашу рубрику про українців за кордоном, і сьогодні наше відео буде присвячено Чехії, а саме податковій декларації в Чехії. І щоб розібратися з цим питанням більш детально, ми запросили Юлію Стойко, засновниці компанії TaxPro, щоб знову ж таки розібратись з податковою декларацією в Чехії. Юля, вітаю! Розкажіть про себе. Доброго дня. Я Юлія Стойка, я засновниця компанії TaxPro. Ми надаємо в Чехії бухгалтерські послуги, супроводжуємо бізнес і спеціалізуємось на підприємствах і імпорту товарів з України. Зараз я вам буду рада допомогти з якоюсь базовою інформацією стосовно оподаткування фізосіб, а саме цінних паперів, акцій, дивідендів і облігацій. Юль, скажіть, будь ласка, хто має взагалі подавати декларацію в Чехії і які терміни подачі? Дивіться, зараз будемо розбирати ситуацію податкового резидента Чехії. Декларацію подає кожен, хто має дохід. Є якісь границі, є якісь виключення, але базове правило таке, що якщо маю в Чехії дохід, чи, наприклад, за кордоном, але я податковий резидент Чехії, я маю тут декларувати свої доходи. Виключення таке, якщо в мене було лише до 50 тисяч крон за рік, наприклад, оренда квартири, оренда машини чи якісь інші гроші, то я можу не подавати декларацію. Чи якщо я найманий працівник, і у мене ще, наприклад, була оренда машини чи якийсь також екстра дохід, не з найму, не як найманого працівника, але до 20 тисяч за рік також маю виключення, можу не подавати декларацію. Тобто 50, якщо я безробітня і щось інше є, чи якщо я на мене працівник, то там плюс 20. До цієї границі не подаю. Якщо маю хоч на крону більше, маю звітуватися. Ага, тобто правильно я зрозуміла, що наймані працівники теж, де, подають декларацію, якби обов'язково. Так. Найманий працівник, дивіться, є можливість використати допомогу бухгалтера, де я працевлаштована. Я маю написати заяву, де я прошу бухгалтера подати за мене, але це не буде звіт, це називається рочні зучтування. Це такий, давайте скажемо, дуже спрощений варіант звіту, де можна просто взяти якісь податкові пільги. Але якщо ви хочете декларувати якісь інші доходи, то бухгалтер, де ви працевлаштовані, вам вже не допоможе. Ви мусите звітувати сам. Зрозуміло. Юля, а які терміни подачі декларації, до якого числа, да, потрібно це все зробити? Якщо ви подаєте в паперовому форматі, якщо у вас немає датової схранки, то ви можете подати до 2 квітня. Якщо у вас є датова схранка, чи ви по закону зобов'язані подавати все в електронному форматі, то у вас є час аж до 2 травня. Ну, дивіться, зараз перейдемо до питання оподаткування інвестиційного доходу. Я думаю, що більшості наших підписників це буде цікаво. І зараз, глядачі, прошу вас поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців, які зараз в Чехії або які збираються в Чехію, розумілися на оподаткуванні в Чехії. Юля, отже, питання по депозитах. Відсотковий доход по депозитах оподатковується, чи потрібно звітувати про нього? Чи все це робить там банк, наприклад? Як це відбувається в Чехії? Якщо у вас є депозитний рахунок в Чехії, в чеському банку, то ви вже отримуєте чистий дохід. У вас вже банк утримує 15%, називається «страшкова дань», і ці доходи ви не декларуєте. Тобто, якщо у вас набігає, наприклад, 30 тисяч чистого доходу в банку на депозитному рахунку, ви не маєте звітуватись, бо ці гроші вже чисті. Якщо ви знаходитесь в Чехії і є податковим резидентом Чехії, але у вас такий рахунок в Україні, то ви маєте звітуватись.
І тут уважно. Ваш дохід буде грубий дохід, бо українські банки також щось отримують, якийсь податок. Але ви маєте звітувати грубий дохід і потім розглядати смлуву о замезні двоєзданенні. Це договір між Чехією і Україною, який дозволяє зробити виключення і не сплачувати подвійний податок. Але так, відсотки депозитного рахунку з українського банку я маю тут звітувати і оподаткувати. А яка ставка по депозитах? 15%. Зрозуміла. А як оподатковуються відсотки по державним облігаціям? Взагалі є податок, да? Наприклад, в Україні по ВДП немає податку. Ну і корпоративні облігації, звичайно, цікаво, який податок, чи потрібно звітувати по них. Облігації є декілька типів, але якщо ми будемо розглядати державні облігації Європейського Союзу, які були видані після 2021 року, то вони також звільнені від оподаткування. Якщо це кооперативні облігації, чи, наприклад, я придбаю облігації Бразилії чи України, то я маю оподатковувати ті доходи. Там вже залежить, якщо розглядаємо, наприклад, чеські облігації, вони можуть мати виключення. А там залежить на типу облігацій. Якщо це купонові облігації, то я можливо отримаю вже чистий дохід. Якщо я отримую чистий дохід по страшкові дані, що у мене компанія чеська вже утримує податок, то я їх не включаю в декларацію. Але якщо я отримую дисконтовані довгопіси, це з дисконтом, і там ще немає утриманого податку 15%, то я маю звітуватися, подати, сплатити податок сама в своїй декларації. Зрозуміла. Юля, уточнення по державним облігаціям є податок теж, чи його немає? Ну, державні облігації Чехії, да, якщо брати саме державні облігації Чехії. Якщо це державні облігації стран, країн Європейського Союзу, то вони звільнені від оподаткування. Також в Чехії популярні фонди облігацій, да? Часто банки їх пропонують, теж місцеві брокери. Чи є тут особливості оподаткування і які вони? Тут оподаткування вже буде стандартне, як по всім цінним бумагам. Можливо, майже так само, як і по акціям, по дивідендам. Тобто потрібно дивитися, чи це чеська компанія, чи це закордонна компанія, і чи, якщо чеська, то чи є там утриманий податок, чи ні. Якщо ні, то звичайно звітуватися, включити свою декларацію і сплачувати 15%. Тобто різниця є, лише маю знати, чи це чеське, чи це закордонне. І якщо чеське, то перевірити на виключення. Ну, от ми плавно перейшли якраз до дивідендного доходу. І, Юля, да, як оподатковуються дивіденди в Чехії? Потрібно подавати декларацію. Правило одне і те ж саме. А дивіться, якщо я отримую дивіденди від чеської компанії, то чеський бухгалтер просто не має права мені виплатити гроші, перш ніж взяти з мене податок. Також вони отримують 15%. І якщо гроші таким чином оподатковані, називається страшкова дань, то я в декларацію не включаю. Але якщо це, наприклад, американські акції, і я маю дивіденди від американських акцій, то я їх включую в свою декларацію. Тут так само, як і з депозитом. Я дивлюсь на брутто суму, скільки всього я маю акцій, скільки я всього заробила на тих акціях, звітую повну суму грязну, і потім маю можливість повернути, як від Чехії, вже сплачений податок в Штатах. Але дивіться, там залежить на договорах між країнами. Деякі країни домовились, що я можу повністю повернути податок. Деякі країни домовились, що я можу повернути якийсь відсоток сплаченого податку. Чи, наприклад, якщо, наприклад, в Бразилії 5%, а в Чехії 20%, це, наприклад, то я все одно буду щось доплачувати в Чехії. Тобто якийсь відсоток сплаченого податку в іншій державі я можу повернути, але можливо не повністю, а можливо і весь. Це залежить від ситуації. Але правило одне на всі закордонні доходи. А потрібно якось підтверджувати податок, сплачений за кордоном, от, наприклад, в іноземних брокерах?
Тому що в американському брокері є там податкові форми, 1042S, наприклад. Достатньо цієї форми показати податкові там в Чехії, і це зарахується, чи як це відбувається? Так, дивіться, звичайно, я всі доходи маю чимось підтвердити, а сплачені десь податки я маю точно підтвердити, бо я ж тим знижу тут податок, і податкова зацікавлена це перевіряти. А якщо це невеличкі суми, то завжди мені було достатньо просто показати виписку від брокера, де написано «утриманий дохід». Але якщо це суми дійсно великі, то вже були ситуації, коли податкова запрашувала саме інформацію від тієї локальної податкової, що виписки від брокера було недостатньо. Але там були дійсно великі суми, і один раз таке було від брокера, а один раз було напряму від компанії, що акції ми купували не від брокера, але напряму в компанії. А дивіться, а як це відбувається? Податкова, ну, запитує саме людину, да, або там компанію, чи вона напряму подає там запит в податкову іншої країни? Я роблю свій звіт, подаю в податкову, його там розглядають. А якщо все добре, то частіше за все не відповідають, живемо далі. Але якщо там є якісь проблеми, податкова вам дзвонить, пишить листа чи інколи навіть смс і каже, що вона хоче екстра бачити. Чи їй не подобається, як ви щось там декларували, чи їй не подобається якийсь документ, чи вона вважає документ неправильним. Вже потім вирішуєте з вашим податковим органом, саме з вашим філіалом податкової, вирішуєте ваші питання. І вони можуть сказати, що нам така форма не підходить, ви нам маєте надати таку і таку форму. І якщо вони захочуть саме підтвердження від локальної податкової, то ви маєте контактувати, наприклад, податкову в Україні чи податкову в Штатах, де у вас були ті дивіденди, і попросити підтвердження, що ось я такий, сплатив такий податок в такій сумі і за такий період. І ось це підтвердження ви потім прикладуєте чеській податковій, і вона підтверджує правильність вашого звітування. Цікаво. Добре. Отже, продаж цінних паперів, як оподатковується дохід з продажу? Там є декілька тестів. Перший тест, я дивлюсь, за скільки я продала ці цінні папери. Якщо саме ціна продажу, не мій заробіток, але саме ціна продажу, це дуже важливо. Якщо це було під 100 тисяч крон, то це звільнюється від оподаткування. Ви це просто не звітуєте, це вас не стосується, це як виключення йде. А якщо я продала цінних паперів більше, ніж на 100 тисяч, то там є другий тест. А якщо я якийсь цінний папер тримала більше, ніж 3 роки у себе, і я його продаю, то дохід з нього буде також виключенням. Також не маю оподатковувати. Тобто другий тест є часовий, це 3 роки. А якщо не пройшло 3 роки, то я маю в звіт написати, за скільки я його продала, і потім за скільки я його купила, і то, що я на ньому заробила, то оподатковується. А оця пільга 100 тисяч крон і трьохрічне володіння цінними паперами, вона розповсюджується і на акції, які куплені у місцевого брокера, і ті, що куплені за кордоном, наприклад, чи через іноземного брокера, де саме на там не в чеській філії. Саме так. Зрозуміло. Тому добре їхати на пенсію в Чехію, так, і вже жити на інвестиційний дохід, і його не оподатковувати, бо більше все ж таки. Наших глядачів це довгострокові інвестори, які володіють там цінними паперами 3 плюс років. І як розраховується прибуток від продажу цінних паперів, якщо це знову ж таки іноземні акції, куплені, наприклад, за євро або долари? Є, от як у нас в Україні, ціна продажу помножити на курс крону, мінус ціна купівлі помножена на курс крони, чи просто прибуток оподатковується, як от саме розрахунок прибутку і податку на нього відбувається? Дивіться, в Чехії, коли ми щось звітуємо, то ми завжди йдемо на брутто ціну, тобто не беремо те, що ми заробили, але беремо то, за скільки ми продали, і то, за скільки ми це купили. Це, звичайно, перераховуємо все на чеські крони. Ми маємо можливість обрати.
чи ми беремо курс на дату транзакції, курс виголошений Нацбанком. Чи ми можемо, якщо у нас було дуже багато транзакцій дрібних, і нам було б, ну, надзвичайно важко зробити цей розрахунок, то ми можемо взяти просто спрощення і взяти один курс. Він виголошується один раз на рік, ось десь на початку наступного року, за попередній рік, десь в січні, в лютому, виголошується єдиний курс, і ми можемо всі транзакції перерахувати цим єдиним курсом. Ось. І тут, дивіться, виникає питання, якщо я купила ці цінні папери однакові, але за різні ціни, тут вже виникає проблема в тому, як я буду визначати ціну купівлі. Ціну продажу я маю, а ціну купівлі, чи я маю зараз як позбутися фіктивно першого паперу, чи останнього, чи знайти якесь середнє. Для того існує декілька методик бухгалтерських, і ви маєте вибрати для себе правило, як вам буде легше вираховувати, і цього правила притримуватись, і так вираховувати витрати на придбані раніше ці цінні папери. А можна декларувати збиток від продажу цінних паперів і переносити його, наприклад, там на наступні роки? Чи є така Не можна. можливість? Не можна. Дивіться, якщо навіть ви продали цінні папери за 200 тисяч, а купили їх за 300, тобто ви маєте мінус 100. Ви все одно це мусите декларувати, просто мусите. Будете мати там мінус, але цей мінус потім автоматично переводиться в нуль, і перенести на наступний рік ми його не можемо. Але декларувати ми це мусимо. So, who's it gonna be? Tom? Could be Danny. Guess it's all Maggie. Should we have another one? Іноді особливо працівники IT-сфери отримують в якості преміальних програм в подарунок акції роботодавця. І як в такому випадку відбувається оподаткування, чи потрібно оподатковувати саме факт подарунку? Так. Дивіться, це така тема, це в порівнянні нова тема, і, звичайно, податкові органи також не впевнені, воно кожен рік по-іншому. Зараз фінальна актуальна інформація така, це узгоджено з податковими консультантами мого оточення. Ми це декларуємо як доход найманого працівника. Це маємо оподаткувати на момент подарунку. Виберемо самі курс, яким хочемо це перерахувати, чи це буде один курс виголошений річний, чи це буде курс на дату подарунку. Маємо визначити систему і декларуємо і сплачуємо податки за той період, в якому мені це подарувала компанія як бонус. Якщо я отримала просто бонусом акції, оподатковується повністю сума цих акцій. Беремо завжди ціну реальну, яка вона була б на ринку, якщо б ми її купували в той момент. Завжди в мене є вибір, чи мені подарували, чи я би купила це сама. Ось то, за скільки я би купила це сама, оце буде та ціна подарунку, який я оподатковую. А якщо мені подарували акції так, що дали можливість їх купити зі знижкою, тобто, ну, не повністю за мене заплатили ціну акцій, але, наприклад, 10% дали мені знижку, то я оподатковую цих 10%. Це буде ціна, скільки у мене дійсно забрали коштів, плюс ціна, скільки б воно б коштувало на ринку, якщо б я це сама купувала. І ось то, що мені подарили, та знижечка, це буде оподаткований дохід як найманого працівника. Юля, дуже дякую вам. Я думаю, було дуже корисно для всіх наших глядачів. Дякую, що знайшли час на інтерв'ю, що прийшли до нас. І контакти Юлії ви можете знайти в інфобоксі під цим відео. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал Сімейний бюджет, діліться посиланням в своїх соцмережах. Таким чином ви допоможете розповсюдити корисну інформацію для багатьох українців. Добробут українців – запорука непереможної держави. Дякуємо за перегляд.